Пане Оресте, хочеться дізнатися, яка може бути основна причина поганого стану води, якості води? Взагалі, хочу відмітити, що підземні горизонти, які є головним джерелом водопостачання в нашій області, конкретно, тільки, тісно пов'язані з поверхневими водами, адже підземні горизонти, особливо ті, з яких йде децентралізоване водопостачання, зовсім не ізольовані від поверхневих вод, і за рахунок інфільтрації забруднених річок, ставків, водосховищ, потрапляють забруднюючі речовини в підземні горизонти. І результат має. Тобто, якби ми лише споживали воду із свердловин глибоко підземних, то не було б в нас проблем із якістю води, яку ми споживаємо, але оскільки в нас змішане так потрапляння води в наші крани, то є проблеми. Безумовно, але скажемо, що і глибші підземні горизонти також не надто захищені, тому забруднення можливе і їх, скажімо, на глибину і 60 метрів, 80, і 100, і більше. Ми щойно в коментарі почули, що основні невідповідності стосуються жорсткості води, нормам по вмісту аміаку і також нітратів. І, зокрема, ми почули, що в конкретних регіонах проблема є десь більш серйозна, ніж в інших. Бачите, жорсткість води залежить від природних умов. І це не є катастрофічний показник для здоров'я людини. Гірше аміак, нітрати та інші сполуки. І в тому числі і бактеріальні забруднення. З чим пов'язане перевищення їхнього вмісту в воді в першу чергу? Біда в тому, що в області ще скидається дуже багато забруднених зворотних вод без очистки у відкритій води. І це є основне джерело забруднення. Ми проаналізували статистику за 15 і 20 роки і виявилося, що тільки по статистичних даних у нас водовідведення забруднених вод сягає майже 3 мільйонів кубометрів в рік. Якщо по валу, порівнюючи з іншими областями, то може й небагато. Але якщо врахувати, що наша гідрографічна сітка дуже розвинута і представлена переважно малопотужними ріками, то то дуже багато такий скид. Причому найгірше те, що поліпшення ситуації практично не спостерігається. Якщо скидалося в 2015 році 1,6 мільйона недостатньо очищених стічних вод, то так показники лишився. Перш ніж ми перейдемо до розмови про очисні споруди, хочеться, аби ви в кількох словах пояснили нашим глядачам, в чому важливість роботи очисних споруд, яка їхня основна функція. І що буде, якщо очисні споруди будуть працювати, або не будуть працювати, бо їх не буде, або працюватимуть не на повну їхню потужність? Ну, взагалі, ми йдемо до Європи. І для країн Євросоюзу то вже навіть дивна річ, якщо після населеного пункту з каналізації витікає стічна вода без очистки. В нас з давніх давен, це вже на рівні менталітету, на жаль, вважалося, що все від нас, так само як сміттєзвалища, так як каналізація і так далі, можна жити і без цього. Але в кінцевому варіанті воно ж відбивається на здоров'ї. Але в результаті десь у 80-х роках в нас по області були побудовані очисні споруди, якими частково ми зараз досі користуємося, правильно? Ну, з такого прикладу я можу навести очисні споруди міста Тернополя. Це найпотужніші очисні споруди, збудовані у 80-х роках. І до сьогоднішнього дня вони працюють
майже ефективно, хоча за старими технологіями, але тут прикладається зусилля фахового колективу, який підтримує очисні споруди в належному стані. Я так розумію, що основна проблема розміщується в громадах Тернопільщини, не так в обласному центрі. Ми почули, що йдеться про Трибулянський район, Заліщицький район, Борщівський, якщо не помиляюсь. Швидше можна серед громад визначити перелік тих, де більш-менш краща ситуація. Добре, скажіть, де більш-менш можна не переживати за якість води? Ну, я хочу нагадати, що будівельний бум розпочався, очисних споруд розпочався в 15-му році. І от, власне, ці збудовані в 15-му році очисні споруди якраз досить гарний результат дали. Скажімо, в Хоростковій, в Збаражі, Миколинецька фізіотерапевтична лікарня, Більче Золотецька лікарня фізіотерапевтична, власне, отримали належним чином збудовані очисні споруди і забезпечили належний ефект їх роботи. Але, зрештою, це були дороговартісні проекти. В 2015 році на цих будівництво 39 очисних споруд було виділено близько 100 мільйонів гривень із фонду регіонального розвитку. Власне, що на сьогоднішній день на будівництво очисних споруд використано 114 мільйонів бюджетних коштів. Це за 20-й рік чи за 15-й і 20-й. Річ у тім, що в нас фактично будувалися очисні споруди з 15-го по 18-й, а далі поступово зменшилися обсяги цього будівництва. А з чим це пов'язано? Потреба зменшилася? Ну і потреба не зменшується. А зменшився ентузіазм органів місцевого самоврядування, бо вони отримали наочний приклад, як неякісно спроєктовані і неякісно побудовані очисні споруди не працюють. Вкладені кошти великі. Це, зокрема, йдеться про які міста? Ну, скажімо так, на сьогоднішній день в Ланівцях проблема, очисні споруди нібито експлуатуються, але ефекту не дають належного в очистці. Підгайці взагалі припинили експлуатацію очисних споруд, які де-факто реконструйовані, збудовані. В Почаєві подібна ситуація. Також не працюють очисні споруди, в Шумську не працюють. Ну і на окремих об'єктах, скажімо, в Новому селі, в обласному навчально-виховному комплексі побудовані очисні, які дотепер не працюють. Тобто я правильно розумію, що в нас частина очисних споруд ще з Радянського Союзу, які в принципі досі працюють, є частина побудованих за останні 5 років, але вони вже вийшли з ладу? Ні, на жаль, з часів Радянського Союзу експлуатується тільки Тернопільський. Всі останні, це ж роки пройшли, і вийшов в них термін придатності, можливості експлуатувати. Зараз просто почався новий етап будівництва нових очисних споруд, але, на жаль, маємо дуже багато прикладів негативного характеру. А в чому проблема в будівництві, в технологіях? Чи якісь є об'єктивні причини? Чи, можливо, просто освоєння коштів пішло не в тому напрямку? Ну, відносно освоєння коштів, я можу тільки здогадуватися, що не в тому напрямку пішло. Але причин є цілий комплекс. В першу чергу, основна причина – це не фаховий підхід при виборі проєктних організацій і технологій органів місцевого самоврядування, які на самому початковому етапі виступають замовником проєктної документації. А далі цілий ланцюжок йде. Ну, відверто скажемо, що сьогодні більшість проєктних, будівельних, підрядних і субпідрядних організацій, пусконалагоджувальних організацій
орієнтується не на кінцевий ефект високоефективної роботи каналізаційних очисних споруд, а думають, як би більше заробити на тому будівництві. Тобто здешевити проєкт? Ні, не здешевити, може й здорожчати. Просто-напросто освоїти якнайбільше коштів, використати для власних потреб. Хто приймає, коли вже завершений об'єкт, хто ставить свою цю візу про те, що об'єкт зданий і має річ нормальний вигляд, скажімо так? Що каналізаційні очисні споруди – це своєрідні об'єкти, і їх не можна оцінювати в плані будівництва і приймання в експлуатації, як звичайні. Скажімо, навіть якщо школа. Ну, збудували фундамент, стіни, дах, вікна, обладнання і так далі. І все. А каналізаційні очисні споруди проходять де-факто два етапи прийомки. Перший – коли збудовані самі очисні споруди, встановлено обладнання, оформлено всі документи, замовник отримав від ДАБІ, Державної архітектурної будівельної інспекції, сертифікат готовності. А наступний етап, хоча деколи і до цього, є таке поняття, як пусконалагоджувані роботи. Верніше, воно зараз називається пробна експлуатація. І пробною експлуатацією, як правило, займаються організації, які по субпідряду брали участь в тому будівництві. Власне, їхнє завдання – наростити біологічний комплекс. Так, щоб не заплутувати наших глядачів, коли, наприклад, комплексна модернізація або повністю побудова нових очисних споруд відбулася, скільки років мають вони працювати, по суті, без якихось значних поломок? Ні, тут спочатку йде етап пусконалагоджувальних робіт, я скажімо, до півроку при плюсових температурах має бути досягнуто належного нормативного ефекту очистки, щоб стічна вода очищена скидалася в річку чи іншу водойму. А відносно, все залежить від експлуатації. Тут ви дуже правильно підмітили, на жаль, немає відповідальності встановленої на державному рівні, на рівні законодавчих чи нормативно-правових актів, де би передбачалося гарантійні терміни експлуатації збудованого об'єкту. Ви знаєте, зараз в дорожньому будівництві введено гарантії. Підрядна організація здала дорогу і гарантує, що вона буде експлуатуватися скільки там, чи 8, чи 12 років, не знаю скільки, і вона несе відповідальність. А тут отак. Кинули. Тобто, по суті, витрачаються мільйони на такі дороговартісні об'єкти, за які потім відповідальності не несе фірма чи компанія. Так, чи проєктна організація, чи будівельник, чи пусконалагоджувальна організація. Ні. Ті проблеми, які зараз є в ОТГ, вони мають вирішуватися, я так розумію, зараз самими керівниками ОТГ. Ви розумієте, якщо би ОТГ займали принципову позицію, здаєте очисні споруди, дайте нам такі очисні споруди, щоб їхня робота відповідала нормативам. Але в нас не так. Давайте ми так трохи узагальнимо, скільки в нас є зараз в області очисних споруд і в якому вони стані. Ну, давайте так. Можливо, відсотково. Багато є тих очисних споруд, про які нема що говорити. Чому? Бо то ще радянські очисні. Mm-hmm. Будемо говорити детальніше про побудовані за роки незалежності очисні споруди, які повинні би і по термінах, і по технологіях працювати. Так от, збудовано 14, це ж я мову веду про загальноміські, загальноселищні очисні. Так, звичайно. Збудовано 14 очисних споруд. Збудовано, щоправда, не завершено пусконалагоджувальні ще роботи. Це в Чорткові, величезні очисні. Не завершено в Козові. І ще проводяться такі роботи, вірніше, вони вже на етапі завершення в Скалоті. Отже... А загалом яка їх кількість? Близько 50 чи менше?
так, десь коло 50, там же є і промислових підприємств. З промисловими підприємствами набагато простіше. Про промислове підприємство, якщо буде час, ми ще повернемося, поговоримо. Хочеться поговорити про ті міста, які зараз мають потребу в очисних спорудах, або вони в жахливому стані. Є проблема, ви згадали, у Ланівцях, так? Тобто там нові очисні споруди, які не працюють ефективно. Так, не працюють. І в Почаєві. Тобто, по суті, зараз там не відбувається очистка стічних вод повноцінно? Забруднення, якщо не колись, так і потрапляють десь в рік. Ну, а по потребі і далі є, от, скажімо, на цей рік заплановано, згідно з розпорядженням Кабінету міністрів, збудувати ще двоє очисних споруд в Борщеві і в Заліщиках реконструювати очисні, які в 95-му році були побудовані, але пройшов термін. За чий рахунок, хто має це фінансувати? Є якесь співфінансування, як раніше в фонді регіонального розвитку? Ну, так і далі залишилося все. Основна маса – це фонд регіонального розвитку. А там вже для того, аби виграти конкурс, орган місцевого самоврядування від 10 і більше процент пропонує співфінансування. Що робити самим людям, мешканцям, які, для прикладу, можуть дуже просто, до речі, просто взяти пробу води, там 1,5 літра, для прикладу, і в лабораторному центрі зробити аналіз і зрозуміти, наскільки вона якісна, неякісна, і як вона може впливати на їхнє життя і здоров'я. Якщо при визначенні, що вода не відповідає нормативам, що їм можна робити, до кого звертатися і хто має відповідати за те, аби ця вода була якісна, все-таки ми маємо право на чисте екологічне середовище. Ми мусимо трошки розрізняти питну воду, про яку ви зараз мову ведете, і воду поверхневих. Є ще вода скриниців, які перевищені нітрати, чи ще інше. То є питна вода. Тут функції Державної служби, яка здійснює нагляд за санітарним станом, Держпродспоживслужба, яка повинна контролювати, і до неї звертатися, і тоді цей орган до комунальних підприємств може застосовувати санкції, штрафні санкції до керівників, оскільки там не забезпечується нормальна акція. Чи відомо вам, що були такі застосовані санкції, бодай одна санкція за оці останні 30 років? Я знаю. Ні, то не то, що за останні роки, щорічно. Це робиться, інша річ, що... Це дієвий метод впливу на органи місцевого самоврядування? Я думаю, що так. А що ж лишається в нас? Бо, скажімо, припинити експлуатацію водозабору, це взагалі ще гірше, бо відсутність води. І забороненим законом про питне водопостачання. Але є ще Державна екологічна інспекція, яка застосовує заходи адміністративного матеріального впливу в разі забруднення стічними водами поверхневих водойм. Як ви вважаєте, проблема очисних споруд є більша проблемою все-таки органів місцевого самоврядування, чи вона має вирішуватись на державному рівні? Все-таки дуже багато залежить від того, хто в кінцевому варіанті буде експлуатувати очисні споруди. Я як позитивний приклад приведу вам Миколинецьку фізіотерапевтичну лікарню. Власне, були різні там проблеми, подібного характеру, як по інших спорудах, але головний лікар добився таки того, що очисні працюють належним чином. А якщо просто орган місцевого самоврядування десь дистанціюється від вирішення цієї проблеми, чи вважає, що це хтось має вирішити, це ефемерно якось так держава, а не конкретно міська, селищна чи сільська рада на чолі з відповідним головою, то результату не буде. До речі, от я, не називаючи територіальної громади, приведу вам приклад. Буквально минулого тижня, перед тим, як на 22-й рік на конкурс для фінансування по Державному фонду регіонального розвитку подати проекти, до нас звернулося дуже багато територіальних громад для розгляду тих проєктів. І ось нам потрапляє проєкт, зроблений одною з київських фірм. Повірте,
проєкт достойний курсової роботи студента-трієчника другого курсу. Очевидно, територіальна громада заплатила за це відповідні кошти. А проєкт, ну, зроблений нікудишній, без врахування місцевості. Навіть дійшов до того проєктант, що штучно знизив клас складності об'єкта для того, щоб не потрапити під повну експертизу, а знайшли собі приватну експертизу, також не тернопільську, яка зробила тільки висновок по кошторисній частині, в технологію навіть не дивилася. Хоча, відверто кажучи, з такого проєкту не можна було. Тобто це якась взагалі сублімація роботи органів місцевого самоврядування. Не знаю, про яку ви громаду говорите, але очевидно, що вона не була націлена перемогти у фонді. Ще одне. Територіальні громади не знаходяться десь там в ізольованому просторі, пропонують їй спроєктувати, побудувати очисні споруди. Так, шановні панове, в нас і величезний досвід будівництва очисних споруд і ефекту від їх роботи. То чому? Тож не треба бути якимось особливим спеціалістом, технологом, щоб поїхати в сусідній, скажімо, район, в сусідню територіальну громаду, де такі очисні збудовані, і просто спитатися в людей, які експлуатують ці об'єкти. А який результат? Ні. Нас, для прикладу, в Шумську очисні будувалися в 2015 році, дотепер не працюють. Зато одна з територіальних громад замовила в цій же проєктній організації проєкт і знову подала на конкурс. Тобто фірма, яка не забезпечила повністю запуск очисних споруд? Так, у фірми. Тобто фірма представила свої можливості, свою позицію, і навпаки все одно. Мені здається, що тут широке поле для роботи правоохоронних органів. Безумовно, я вважаю, що там йде якась матеріальна зацікавленість. Дякую вам за розмову. Нагадаю, у нас в гостях був Орест Сінгалевич, начальник управління екології та природних ресурсів Тернопільської облдержадміністрації. Ми повертаємося до новин.